Прем'єр-міністр Британії Борис Джонсон хоче надати Україні зброю, яка би допомогла захистити Одесу. The Times пише, що мова йде про протикорабельні ракети. Тим часом в Одесі будівельні майданчики перетворились на заводи з виробництва оборонних конструкцій. Майстри тепер тут виготовляють протитанкові їжаки, а з бетону виливають блоки для укріплення. Працівники будівельного майданчику розвантажують метал. Його сюди щодня привозять тоннами та перетворюють на протитанкові їжаки. Перші дні повномасштабного рашистського вторгнення всі роботи з будівництва нових житлових комплексів призупинили, а майданчики вирішили використовувати для оборонної промисловості. Для цього тут є все необхідне – від обладнання до кваліфікованих спеціалістів-електрозварювальників. На нас напали. Це за діло кожного, жителя України. Ми строїтельна компанія, ми можемо виконувати дані роботи. І тобто ми робили те, що на даному етапі могли робити, що вміємо. Доки одні працівники працюють з металом, інші чатують з бетоном. Відливають блоки, аби оборонні споруди були надійними, у компанії розробили спеціальне креслення та технологію виробництва. На производство були зроблені чертежі, були розчитані чертежі, щоб йож був ефективний, щоб він не переворачувався, щоб він був устойчивий і щоб він дійсно виконував свою функцію по задержці вражеської техніки. Лише на цьому будівельному майданчику виготовили вже майже 1000 протитанкових їжаків та кілька сотень блоків. Більшість з них відправили оборонцям Миколаївщини. Частину встановили на Одещині. Щодня працівники отримують нові замовлення із інших регіонів України. На сьогоднішній день ми відправили порядка 600 штук їжей. І около 200 блоків на будівництво блокпостів і інших оборонних укріплень. Ще є закази, ми плануємо ще зготовити порядка 300-400 штук їжей і ще определенне кількість блоків. Метал та бетон робітникам надають будівельні компанії. Майстри кажуть, їхнє оборонне виробництво працюватиме, допоки буде попит. Всі тут вірять у нашу перемогу і сподіваються вже невдовзі зводити новобудови для українців. Анастасія Кожушко, Євген Рапенько, програма «Вікна», СТБ. Єдині новини.